пивовари розкладають кухлі, кухарі розпалюють вогонь, а поруч збирають сцену. Вже за декілька годин у Мукачеві стартує найбільший пивний фест «Варезьке пиво 2021». Гостей готуються приймати 15 крафтових виробників пива. З них троє беруть участь у фесті вперше. Зокрема, Загадська пивоварня, наймолодша пивоварня Закарпаття «Юбер» та найстаріший пивзавод України – Мукачівська пивоварня «Графа фон Шенборна». Дуже приємно, що вже видно людей, що видно вже якісь приготування. Ми завезли техніку, спочатку треба її розкласти, повністю треба продукти повністю замаринувати, запасувати м'ясо, для того, щоб прийняти в нормальному стані гостей. Ми ще молоденька броварня, пиво хто куштує, каже, що смак, як колись було Мукачівська. Декорую і щось таке креативне, щоб було цікаво і поспілкуватися, і теми для спілкування, і, можливо, з гумором трохи, з позитивом, тому що на позитиві. Готові приймати гостей? Чекайте. Та дуже чекаємо. Кухарі частуватимуть відвідувачів традиційними пивними закусками. Серед розваг – виступи відомих музичних гуртів, пивні забави, турнір з питанку та міський фестиваль національних культур «В родині єдиній». Фестивальне містечко починає свою роботу сьогодні о 14-й годині у парку «Центральний». Офіційне відкриття – завтра о 18:00. Триватиме фестиваль «Варезьке пиво 2021» 5 днів – з 20 по 24 серпня.